Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Георг Мотоблог. На сьогодні план роботи полягає в тому, щоб скультивувати фрезою ось цю діляночку, яка знаходиться позаду мене. Площа ділянки приблизно десь 6 соток. Але зараз я її кроками перемірюю. Я не знаю, яка її ширина, але довжина її 85 метрів. Отже, друзі, ділянка виходить 7 на 85. Зараз вираховуємо площу і виходить, що майже 6 соток. На 6 соток, я думаю, повинно вистачити 3 кілограма кукурузи. А врешті ми побачимо, будемо сіяти і по ходу дії все буде видно. Тому давайте приступаємо до роботи. До речі, можете розказати, який розход посівного матеріалу, в даному випадку кукурузи, виходить у вас. Напишіть в коментарях, будь ласка. Мотоблок дуже важко тримати в руках. Йду на другі передачі. Іноді в кінці города навіть включаю першу. Реально я не очікував, що такий твердий ґрунт буде. Половину я ділянки обробив, залишилась ще половинка. Зараз я допрацюю до кінця. По можливості, якщо получиться, то буду, звичайно, знімати. Так, я запускаю мотоблок і стартую. Стою ось на стартовій полосі і, йдемо до фініша. Так, друзі, нарешті я завершив. Сонечко вже вон на заході. Зараз попробую сіяти. Сіяти буду так, щоб ворони не бачили. Тому що деяких людей кукурузу буквально всю повитягували ворони. Друзі, сталося так, що мій сівничок відмовляється працювати. Просто хоче стати на ремонт. А поки я його буду ремонтувати, то вже сонце сяде і вже буде пізно. Так що посівної сьогодні не буде. А ремонт полягає в тому, що в нього злітає цепка, потрібно натягнути, ланцюжок вибити, пару ланцюжків, чи щось придумати так, щоб це колесо натягувалось. Не розумію, чому цей інженер, який цю техніку створив, не передбачили, щоб можна було натягувати цеп. Це ж, по-моєму, все дуже просто. Могли б просто зробити тут, де кріпиться колесо, ширше пас, як у велосипеді, і на гайки посадити у оську. І можна було підтягувати цеп. Цеп вже, в принципі, постійно має такі властивості, що просто він тягнеться, по своїм таким характеристикам. І потрібно позмащувати, всі вузли, колеса, оськи. Позмащувати,
подивитися, відрегулювати це все. Коротше, сьогодні це займе багато часу, а сонце вже сідає, вже десь на пів дев'яту. Ну, значить таке, для вас це буде буквально одна секундочка, а для мене пройде ціла ніч. Так що відео сьогодні вийшло незмістовним, але все одно прошу поставити вподобайку, надати якийсь коментар. І, звичайно, хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Все, пока-пока.